Розуміючи, наскільки складна гуманітарна ситуація в місті Ірпінь, ми зараз разом із різними комунальними підприємствами міста Києва і міста Ірпіня. І хотів би особливу подяку сказати Червоному Хресту. Відновлюємо разом ключове – це водопостачання, яке було зруйновано військовими діями. Київ-Ірпінь разом. Дякую вам за допомогу. Ну що, ми можемо сказати, питної води в Ірпіні бути? Буде. Вже є. Дуже високої якості вода. Хто перевіряв? Ну, у нас і лабораторні дослідження перевіряли, і на смак всі, хто хоче спробувати, можете спробувати. Вода дуже високої якості. Ha, ha, ha.